про продовольчу інфляцію, і взагалі ситуацію з продовольством і цінами, і прогнозом цін на цей новий сезон, на овочевий сезон. Ми говоримо далі з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрий день. Вітаю. От скажіть, на сайті Мінагрополітики є така статистика про те, що міністерство погодило 98 грантів на суму понад 400 мільйонів гривень для розвитку садів та теплиць. Коли відчується ефект від того, що фермери отримали ці гранти, і чи мають вони зобов'язання якесь, якщо вони отримують цей державний грант, а потім по якійсь фіксованій ціні продавати продукцію, вирощену в цих теплицях? Дійсно, є урядова програма, є робота. Якщо ми говоримо про гранти на садівництво, то урожай починають збирати в залежності від типу фруктів чи ягід з 3 по 5 рік, тому це все-таки буде середньостроковий ефект. Якщо ми говоримо про тепличне виробництво, то урожай вже можна отримувати із першого року діяльності теплиці. По теплицях гранти почали видавати з жовтня минулого року, тому очікується цього року будівництво їх, і в принципі по деяких з них уже з осені, в тому числі, ефект. Якщо вимоги грантової програми наступні, перш за все, це створення нових робочих місць, тому кожен з отримувачів гранта має звітувати про мінімальну кількість робочих місць, а там є вимога на теплиці, наприклад, це не менше 400 людей на гектар. По створенню цих робочих місць і офіційному працевлаштуванню і сплати податків. Наразі якось цінового регулювання по ринках сільгосппродукції в даному відношенні не передбачається. Я вас зрозумів, що ефект від теплиць, від продукції, вирощеної в теплицях, от ви кажете, він буде в жовтні помітний, що зараз не варто сподіватися на кінець весни, початок літа, здешевшення овочів. Є ще інші фактори. Ми розуміємо, перш за все, що є певна сезонність. Звісно, що здешевшення буде. Завжди так, по мірі збільшення врожаю молодих, а потім і всіх овочів, буде ціна зменшуватись. Зараз фактично ми проходимо пік. Щорічно завжди в цей період вони найдорожчі. Через те, що менший об'єм, а зберігання забирає кошти. Цього року, на жаль, додали до ціни ще два фактори. Це енергетичні виклики кризи, яку створювала країна-агресор, оскільки все-таки зберігання, воно потребує затрат електроенергії від підні газові сховища, і велика частина зіпсувалася, тобто їх стало менше. Через це ми більше залежимо від імпорту через цю енергетичну кризу. І другий, те, що зазначалося в сюжеті, великий об'єм овочів, перш за все, цибулі і моркви вирощувалися на Херсонщині, Запорізькій області. Знову ж через окупанта вони не були доступні українському споживачу. Але вже ми бачимо інформацію, що не просто планують, а фактично збільшують площі, в тому числі під цибулою, морквою, іншими овочами в різних регіонах України. Минулого року це фізично вже в березні було пізно робити. То аграрії готуються, і вже цього року очікується більший врожай. Тому все-таки найскладніше з точки зору ціни і доступності період ми пройшли. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, а загалом ваше міністерство ставить перед собою завдання якимось чином приборкати продовольчу інфляцію? Чи оскільки в нас давно вже після Радянського Союзу немає державного регулювання цін, зокрема і на продукти, то ви не вважаєте це викликом саме для вас? Міністерство працює над тим, щоб максимально наповнити ринок. Звісно, цим треба займатися, але не через регулювання чи обмеження, а через максимально ринкові механізми. От зазначалося, що є такий елемент, як на соціальні товари максимальна надбавка. Так, вона є, не більше 10%. Якщо ми говоримо про відкриття ринків, у нас немає обмежень по доступу, ввезення. Але, бачите, багато негативних факторів одночасно. Інфляція, девальвація наклалася. Також грантова програма, вона буде давати ефект, але, на жаль, миттєвий ефект, навіть самі прості овочі, все рівно це інвестиції, це час. Тому ми працюємо, перш за все, над тим, щоб мотивувати і заохочувати виробництво відповідних продуктів і більш такими
принципами заохочення, бо практика показує, що регулювання потім, на жаль, реалізується тільки в тіньовий обіг. Пане Тарасе, от теж така новина з сайту вашого міністерства. Це задля збільшення обсягів експорту зерна залізницею. От є такий проєкт USAID про розповсюдження серед фермерів таких інструментів, як максібеги. Це, наскільки я зрозумів, такі спеціальні, ми про них минулого року говорили, рукава. От якраз у нас є запитання, чи це ті рукава, про які ми дізналися влітку минулого року, коли українцям не було де зберігати зерно, і їх прямо на полях фасували, якщо так можна сказати, в рукава. Чи максібеги – це якась інша технологія, яка зараз до нас прийшла зі Сполучених Штатів? Простіша, дешевша? Так, розкажіть трошки більше, як фермерам отримати, наприклад, якщо в них є така необхідність, ці максібеги? Це трошки інший елемент логістики. Вони всі взаємодіють. Рукава для тимчасового зберігання дійсно кладуться на поля, в тому числі до 200 тонн, для середньо- чи довгострокового зберігання. Максібеги використовуються вже більш для перевезення. Тобто в рукаву стаціонарно воно лежить, скільки є потреба, від декількох тижнів до декількох місяців чи рік. Максібеги – це вже фасується відразу. Їх можна там навантажувачем швидко ставити в вагони і безпосередньо транспортувати до замовника. Тобто це наступний крок логістики. Він також корисний. Оскільки, звісно, що не в кожного фермера є власні зерновози або техніка для експорту і для пересування. Зазвичай всі програми реалізуються в тому числі з нашими міжнародними партнерами через Державний аграрний реєстр. Це такий зручний онлайн-механізм. Кожен фермер, навіть маленьке особисте селянське господарство, має змогу зареєструватися там онлайн. І більше того, всі нові програми, як анонсуються, зразу приходить таке нагадування. Будь ласка, у вас є право, скористуйтеся. Дуже зручно і швидко можна подавати заявку. По деяких програмах міжнародної підтримки ми бачимо, що кількість заявок подається необхідна, щоб виконати цю програму буквально за лічені дні, а іноді години. Тому ми радимо всім українським фермерам, хто ще цього не зробив, зареєструватися в Державному аграрному реєстрі та користуватися цією допомогою. А тобто, наскільки я вас правильно зрозумів, що максібег – це такий замінник зерновоза. Тобто, туди можна навантажити зерно і потім, наприклад, в фуру його, цей максібег з зерном, в звичайну фуру теж перевантажити і транспортувати кудись, куди там необхідно. Вірно. Це дійсно такий, скажімо, величезний мішок, який вже буде запакований, все там буде зберігатися герметично і просто швидко переставляється в залежності від способу перевезення. Якщо ми вже почали говорити про фермерів, то річ, які здебільшого українці раділи, це тепла зима і відсутність фактично снігу, виявилась проблемою для аграріїв. Зокрема, на вашому сайті зазначено, що недостатньо в них запасів води. Що це означає для майбутніх кількох місяців і чи є спосіб цю проблему відсутності запасів води вирішувати? Ну, мається на увазі, це в коментарях, там дуже багато людей пише про те, що через те, що мало було снігу, то ґрунт не набрав вологи достатньої. Погодний фактор, він залишається непередбачуваним. У нас була аномально волога осінь в більшості регіонів, але дійсно досить суха зима в порівнянні. І останні якраз тижні до середньорічних була невелика кількість опадів. Все залежатиме від наступних декількох тижнів, по деяких культурах місяців. Тому критично важливо, щоб для сходів були якраз дощі в момент чи в проміжках між посівами. Бачимо, що в прогнозі таке є, тому знову ж поки що підстав для паніки немає, але фактор це не передбачено. Для того, щоб гарантовано мати, треба інвестувати в зрошення. Тут держава готова допомагати. Є передбачена на цей рік програма державної підтримки для організації водокористувачів. Тобто, якщо фермери об'єднуються, тому що це досить дорого для одного фермера будувати зрошення, і відповідно роблять інвестицію в зрошення, постачання води на свої поля, вони можуть отримати фінансову підтримку від держави.
Тому це такий сталий довгостроковий спосіб. Будемо далі працювати над тим, щоб розвивати і відновлювати, де, на жаль, в тому числі знищили окупанти канали зрошення. Пане Тарасе, дуже вам дякуємо за включення. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був гостем нашого ефіру.